Зараз ми знаходимося на Судівській вежі, на набережній Тернопільського ставу. Сьогодні тут відбувається чемпіонат із водно-моторного спорту. У ньому беруть участь 37 учасників із 14 країн світу. Сьогодні у нас є перший день змагань. Так співпало, що це на День Незалежності. Ми відкрили змагання. Мер міста Тернополя Сергій Надал підняв український прапор. І під гімн України було розпочато змагання. Зараз спортсмени вийшли на воду на вільні тренування. Вони обов'язково повинні будуть пройти певну кількість кол для того, щоб визначитися зі своїми налаштуваннями на двигунах. Тоді пізніше, після того, як завершиться тренування, приблизно через 3 години, у нас відбудуться кваліфікаційні заїзди, які визначать, хто з якої стартової позиції буде стартувати у гонці. Тобто, в кого буде найкращий результат, тот буде стояти на першому місці. Ну і після цього, в другій половині дня, сьогодні відбудуться перші заїзди в перегонах чемпіонату світу в класі Формула 125, 250 і 500. По сумі 3 гонок сумуються бали очків, і по сумі очків потім определяється місце в чемпіонаті. Моя команда найкраща в світі, найкращі хлопці. Вони дуже хороші люди і зградили мій характер. Хороше місце, я перший раз сюди. Хороший город, дуже, да. Ми только ночное время увидел я лично. Oh, beautiful city. Beautiful, good food. Yeah, it's colder than usual, but it's still warmer than in Estonia. Для Тернополя це надзвичайно важливо, тому що це визнання міста на рівні світу. Нам приємно, що є цілий ряд гонщиків, які були тут один раз, і вони хочуть приїхати ще раз в Тернопіль. Це доволі болюче для нас питання. Сталася непередбачувана ситуація. Для українських спортсменів мотори мав привезти інженер з Італії, в якого захворів батько, і він не приїхав на змагання. Тому в нас є 3 українських спортсмена і 3 українських човна, які могли взяти участь у змаганнях, але орендовані нами в Італії двигуни не прибули.